Усіх вітаємо в темі дня. Мене звати Олена Киміняш. На жестову мову перекладає Ольга Рибак. Сьогодні з робочим візитом на Хмельниччині міністр освіти і науки України Лілія Гриневич. Добрий вечір. Вітаю вас і усіх глядачів. Пані міністр, коли знайомились з матеріалами про освіту нашої області, відзначили для себе якісь регіональні особливості? Ну, перш за все, в області відбувається багато тих процесів, які відбуваються у цілій Україні. Ми зараз впроваджуємо нову українську школу, і видно, безсумнівно, ті зміни, які сьогодні торкнулися усіх першокласників, які щойно завершили новий навчальний рік. І коли ви заходите до першого класу, ви зразу помічаєте це нове освітнє середовище. Діти навчаються за новим державним стандартом, і всі вчителі пройшли підвищення кваліфікації. Зараз відбувається підготовка до наступних першокласників, і для них створюється нове освітнє середовище. Так само в області відбуваються тенденції по модернізації професійно-технічної освіти, і відкривається на базі відповідно професійно-технічних закладів навчально-практичні центри з сучасним обладнанням. Тому що найбільша проблема полягає в тому, що чому люди і не довіряють ще системі професійно-технічної освіти. Зношеність обладнання дуже висока, воно застаріле, яке ще там 70-80-х років. А для того, щоб на ринку праці ці випускники могли себе добре почувати і бути конкурентноздатними, вони мають готуватися на сучасному обладнанні. І от в області зараз є 4 такі навчально-практичні центри, і створюється ще один, зокрема, за кошти обласного бюджету, і це дуже важливо. Проблемою області є, знову, теж проблема, яка характерна для України, це зменшення кількості шкільного населення, і це означає контингенту дітей у школі. Коли в нас мережа закладів залишається старою, кількість діток зменшується, і багато дітей тому навчаються у малокомплектних школах. В основному це йдеться про сільські школи, так? Без сумніву, це йдеться про сільські школи, але дитина народилася там, де вона народилася. І це в жодному випадку не має стати для неї завадою отримати якісну освіту. І якщо ще маленькі діти мають навчатися якнайближче до місця проживання, їх не можна далеко возити, то старшокласників, яких треба готувати дуже серйозно, і які повинні добре знати іноземну мову, які повинні навчатися природничим предметам з кабінетами фізики, хімії, біології, очевидно, що їм треба доїжджати до опорної школи, тому це питання і доріг, які є дуже проблематичним, зокрема, у Хмельницькій області, з того, що я бачу. І для нас важливо, щоб ця мережа, яка створюється опорних шкіл, була такою, щоб батькам хотілося туди привозити дітей, щоб вони бачили там кваліфікованих вчителів, бачили обладнання, бачили умови навчання, які будуть значно кращими, ніж ті, які є в маленькій школі в їхньому селі. Ви на початку ще згадали про нову українську школу. От яку б оцінку ви поставили реалізації цієї реформи саме на Хмельниччині? Ви знаєте, що це навіть не залежить тільки від Хмельниччини в цілому як області. Це в першу залежить чергу від засновників, а засновниками є місцеві громади. Тому що область складається з великої кількості районів і місцевих громад. І кошти обласна рада розподіляє цю субвенцію «Нова українська школа» на громади. І як справляється з тим розподілом? І є різні, є ті, хто вже провели тендери, вже обладнали. Я знаю, що є громади, які додали значну частину до цих коштів субвенції з державного бюджету, власних коштів, і обладнали не тільки перші класи, а обладнали ще й інші паралелі початкової школи. Але є ті, хто не встигає, хто поставили обладнання запізно. І це залежить від управлінської спроможності керівництва цих громад. І хочу сказати, що минулого року ми ще мали проблему неготовності освітнього ринку, тих, хто продає меблі, тих, хто виготовляє методичні матеріали. Вони були не готові до такої інвестиції в 1 мільярд гривень в шкільну інфраструктуру.
Тому що люди схильні не довіряти владі, що вона зробить те, що вона обіцяла. Ми це зробили, і цього року ця інвестиція буде навіть більша. А от половина першокласників області на початок минулого навчального року були ще без обіцяних одномісних парт. От цього року буде по-іншому? Встигнуть освоїти навіть оту ще збільшену інвестицію? Я дуже сподіваюся, що так. Тому що минулого року це робили вперше. І навіть виробники парт, коли був проведений тендер, не поставили в багатьох громадах вчасно, тому що ці парти, тому що вони їх ще не виробили. Вони справді не вірили, що будуть такі обсяги закуповуватися. На цей рік вони вже готуються давно, заздалегідь. І я дуже сподіваюся, що цього року і місцеві громади, і керівництво вже більш досвідчене в проведенні тендерів і в тому, як готуватися до нового навчального року. Я хочу сказати, що ми, як Міністерство освіти і науки, відпустили цю субвенцію значно раніше цього року. І області, і місцеві громади мали всі передумови для того, щоб все зробити вчасно. 4 школи в нашій області пілотують новий стандарт початкової освіти з 2017-го. Близько 200 дітей, скажімо, пілотників, переходять у 3-й клас в цьому році. 2 таких у Славутському ліцеї «Успіх». Заступниця директора Надія Кінаш розповіла, з якими проблемами там стикались. Подивімось і продовжимо розмову. Якщо у першому класі на нас більше звертали увагу, так скажу по-простому, більше було забезпечення. Видавництво надсилали нам для апробації посібники, підручники. То у другому класі, на жаль, забезпечення стало гірше. Воно є не своєчасним і в основному це або електронні версії. Хотілося, щоб особливо звернули увагу на новий предмет. Це «Я досліджую світ», адже він новий для вчителя, новий для дітей і потребує більшого забезпечення. Якщо у першому семестрі нам надходили зошити «Я досліджую світ» друковані, то у другому семестрі від вчителя потребувало додаткової роботи, тому що він мав роздруковувати ці матеріали, не тільки готуватись до уроку, а ще й друкувати матеріали для дітей. Оце якраз приклад того, як працює в кожній області місцева влада, тому що ми свого боку продукуємо електронні версії, а на місці їх повинні роздрукувати. І зараз інститути післядипломної освіти мають кошти на підвищення кваліфікації вчителів, і ці кошти зараз так само є можливо використовувати для друку матеріалів для пілотних шкіл. Пілотним школам надзвичайно важко. І я називаю цих вчителів пілотних шкіл героями, тому що вони випереджують, і вони не мають статичних підручників готових, тобто вони першопрохідці. І ми продукуємо для апробації матеріали, але роздрук цих матеріалів лежить безпосередньо зараз вже на інститутах підвищення кваліфікації вчителів. І хочу сказати, що, наприклад, я перед тим побувала в сусідній Вінницькій області, і розуміючи, що ця ситуація буває різною, мені там доповіли, власне, вчителі пілотних класів, з якими я зустрічалася, що в них було забезпечено постійно друк цих зошитів. Тому я дуже сподіваюся, що на цей новий рік, на 3-й клас, тут буде вирішене це питання з допомогою Інституту підвищення кваліфікації вчителів. Але торік була затримка із друком підручників і в інших класах, не пілотних. От у зв'язку з цим ви заявляли про реорганізацію відповідальної установи, так, Інституту модернізації змісту освіти. Вдалось? В нас відбувається... Це робиться таким чином. Ми не можемо просто її закрити, тому що на цю установу виписано абсолютно значна кількість бюджетних коштів, які, бо це єдиний оператор, ця установа, бюджетних коштів, які ми витрачаємо на підручники і посібники. Ми створюємо паралельно нову установу, яка буде працювати за новими принципами. І в серпні місяці ми про це оголосимо. Але ми робимо зараз трансформацію цього інституту модернізації змісту освіти. Основна ідея – наповнити це новими правилами і людьми кваліфікованими, які в інший спосіб будуть це робити. Але є важча проблема. Важча проблема полягає в тому, щоб виховати нове покоління авторів підручників, які будуть застосовувати нові підходи до творення підручників. А автори підручників – це вчителі, науковці, працівники університетів. Це зараз в Україні відбувається фінсько-український проект, який називається «Вчимося разом».
І одне з завдань цього проєкту – це тренінги для потенційних авторів, а також експертів, які проводять експертизу підручників. Власне, де з допомогою фінських експертів ми вчимо їх новим підходам до творення навчальної книги. Маємо ще два відеопитання. Перше від голови громадської організації «Батьківська ініціатива міста Хмельницького» Ольги Янович-Федишиної. Подивимось. Три роки поспіль у місті Хмельницькому порушується закон України про освіту. Ми маємо інформацію, що більшість керівників в навчальних закладах, у них закінчується контракт в липні, 15 липня цього року. Тобто, згідно положення про проходження конкурс, за два місяці оголошується сам конкурс на сайті органів місцевого самоврядування. На сьогоднішній день конкурс не оголошений і маємо таку підозру, що в цьому році також конкурсний відбір не відбудеться з керівниками навчальних закладів. Інші керівники, значить, будуть позбавлені можливості змагальності, так як це прописано в законодавстві, і будуть призначені особи таким плавним методом пролонгації контракту. Хочемо чіткого роз'яснення від міністерства, чи є це порушенням і як реагувати громадськості на такі дії органів місцевого самоврядування. Дякую за це запитання. Ми готові розібратися в ньому і з'ясувати, як справді виглядає ситуація. Зрозуміло, якщо контракт справді завершується, то треба справді оголошувати конкурс. І ми навіть в проєкті закону про загальну середню освіту, поки що це не є закон, а він прийнятий тільки в першому читанні у Верховній Раді, виписали, яка має бути конструкція конкурсної комісії, хоча є дуже багато можливостей, і ради можуть самі прийняти своє положення про конкурсну комісію, хто до неї входить, і відповідно провести конкурс. Наша ідея, і ми підтримуємо саме те, щоб на посади керівників навчальних закладів приходили вмотивовані люди, які здатні продемонструвати план розвитку школи, як вони бачать, як буде розвиватися навчальний заклад і як вони підтримують ідеї нової української школи, тому що директор – це є насправді лідер змін на території кожної окремої школи. Я була б дуже вдячна, якщо б ми це отримали в письмовій формі, якщо потрібне роз'яснення Міністерства освіти, будь ласка, напишіть нам запит, і ми дамо вам офіційне роз'яснення, не просто в ефірі, коли я ще не бачу всієї об'єктивної інформації, яка нам потрібна для роз'яснення, а якщо ви дасте це в письмовому вигляді, ми вам дамо письмове роз'яснення, з яким ви можете апелювати і до органів місцевого самоврядування, і так само до громадськості. І маємо ще одне питання від юриста Артема Постащука. З настанням літа все більше батьків звертаються з таким проблемним питанням, як недопущення дітей до літніх оздоровчих закладів. Це пов'язано насамперед з прийняттям наказу міської ради від 23 травня номер 92, яким передбачено недопущення до роботи та оздоровлення дітей, які не пройшли профілактичну вакцинацію від кору, відповідно дифтерії та правця. Хотів би запитати, чи не є це порушенням конституційних прав? По-перше, це справді складна проблема. Є наказ Міністерства охорони здоров'я, є закон, в першу чергу, про профілактику інфекційних захворювань. І відповідно до цього закону, і цим займається Міністерство охорони здоров'я, є ціла низка нормативно-правових документів, згідно яких дитина, яка йде в колектив, вона повинна відповідно до календаря профілактичних щеплень отримати це щеплення. І за винятком тих дітей, яким може бути протипоказане це щеплення на певному етапі. Недавно у Верховному суді, бо тут було піднято питання про порушення конституційних прав, слухалася справа якраз про допущення дитини без щеплення до дошкільної освіти. І як результат цієї справи було прийнято рішення, що індивідуальний
індивідуальне право окремої дитини не повинно суперечити правам всіх інших дітей в цьому колективі. Ми знаємо, що на Хмельниччині дуже погана ситуація з кором. Тут захворіло більше, ніж 3200 осіб. Тут є смертні випадки від кору. І це означає, що є велика кількість людей і дітей, які не отримали профілактичного щеплення відповідно до календаря цих щеплень. І зрозуміло, що ми, як Міністерство освіти, зацікавлені в одному, щоб наші діти були здорові, могли відповідно навчатися і використовувати своє дитинство повноцінно. І ми стоїмо на сторожі блага всіх дітей, і наше завдання, якщо Міністерство охорони здоров'я вважає доцільним на даному етапі до груп дітей допускати тільки тих, хто має щеплення, ми, як Міністерство освіти, повинні це виконувати. І ще пропоную приділити час нововведенням в освіті. От коли Міносвіти представить план впровадження нового правопису? Так, ми якраз готуємо план впровадження нового правопису. Я лише можу сказати всім глядачам лише кілька загальних рис, що цей новий правопис, всі норми, які він впроваджує, передбачає впровадження цих норм впродовж 5 років. Тобто впродовж 5 років ми можемо використовувати попередній правопис і ті елементи нового правопису, які сьогодні є. Їх можна використовувати паралельно. Більше того, вказано, що, наприклад, у завдання зовнішнього незалежного оцінювання не будуть включені завдання на перевірку норм нового правопису. А якщо у творчій роботі людина використає норми або старого, або нового правопису, впродовж 5 років це не буде якимось чином впливати на оцінку. Тому ми маємо аж 5 років для того, щоб освоїтися з новим правописом. Це по-перше. А по-друге, ті норми, які введені в новий правопис, це вже живі норми, які функціонують в українській мові паралельно з тим, які були в старому правописі. Принагідно запитаю, все ж таки, стосовно фемінітивів, міністр чи міністерка, якщо стосується вас? Мова продемонструє, можна і міністр, і міністерка. В офіційному документі документообігу поки що вживається слово «міністр». І, до речі, в дуже багатьох країнах, де є багато фемінітивів, наприклад, в сусідній Польщі, власне, ось такі великі посади, високі посади, які закріплені в великій кількості нормативно-правової бази, деколи залишаються без фемінітиву. Інакше цю всю базу потрібно буде змінювати. Забезпечується вживання множинності норм, але в нормативно-правовій документації залишається назва посади «міністр». І зазвичай звертаються «пані міністр». Але якщо до мене хтось звертається «міністерка», для мене це також приємно. Зрозуміло. 12 червня уряд схвалив концепцію реформування профтехосвіти до 27-го року. Ви вже згадували про це, про галузь профтехосвіти в нашій області. В цій мережі, в нашій області 28 закладів. От як зміниться їх кількість і якість в процесі реформування? Хочу вам сказати, що, по-перше, ми даємо субвенцію на навчально-практичні центри, і частина такої субвенції вже 3 роки поспіль приходить також до Хмельницької області, і так створюються навчально-практичні центри. Але, на мою думку, цього недостатньо, бо інфраструктура профтехосвіти надзвичайно застаріла. Тому у нас зараз є домовленість з Європейським Союзом про початок великого інфраструктурного проєкту 58 мільйонів євро, і на підвищення працівників закладів профтехосвіти, і на оновлення стандартів відповідно до потреб ринку праці, і на створення так званих центрів професійної досконалості, де буде найкраще обладнання, де буде багатопрофільна підготовка, і
Ми прописали цю реформу, зокрема, є проєкт закону про професійну освіту в такий спосіб, що навіть Європейський інвестиційний банк готовий нам дати довгі з низькими ставками відсотковими кредити для обласних державних адміністрацій, які зможуть поставити в себе також додаткові такі центри професійної досконалості. Я зараз маю підстави казати, що якщо ми не звернемо з цього шляху і будемо, тому що зараз вибори і наступна влада, звичайно, буде приймати свої політичні рішення. Але якщо вони не звернуть шляху в професійно-технічній освіті, на якій ми стали, то ми впродовж 5 наступних років можемо очікувати дуже значної модернізації, покращення якості професійної освіти в Україні. Хотілося б уточнити стосовно кількості. Чи буде вона скорочуватись в області? Перш за все, це залежить від регіональних потреб. Тому що в Києві не так видно, що потрібно саме в цьому регіоні. Крім того, є певні демографічні процеси. Це повинно резонувати з потребами ринку праці. І ще не можна забувати про те, що згідно з Конституцією України, кожна дитина в Україні може обрати, чи вона хоче повну загальну середню освіту отримати окремо, чи поряд з професією. Тобто, в межах нової української школи трирічна старша профільна школа буде мати напрямок професійних ліцеїв. І кожен учень після 9 класу зможе вирішити, чи він йде в академічний ліцей, чи він отримає поряд з повною загальною середньою освітою професійну освіту. Тому ми дуже застерігаємо від скорочення мережі професійно-технічних навчальних закладів. Тому що це може трапитися та сама історія, яка була з садочками. Коли їх тоді поскорочували, поперепрофілювали, а тепер ми боремося за створення нових місць в дошкільних закладах. Тому ми підтримуємо розвиток професійно-технічної освіти. Зверніть увагу, що в розвинених європейських країнах 70% випускників після 9 класу іде в професійну освіту, отримують першу професію і аж тоді йдуть у вищі навчальні заклади. А у нас сьогодні 80% випускників одразу йдуть у вищі навчальні заклади. А в центрі зайнятості, якщо ми подивимося, там переважають зареєстровані безробітні люди з вищою освітою. Тому треба дуже добре думати. Наше завдання – зробити професійну освіту сучасною і такою, що допоможе людині самореалізуватися і мати, звичайно, нормальний хліб у руках. У середу на презентації аналітичного звіту за результатами вступних іспитів ви відзначили, що ЗНО для вступу в магістратуру свідчить, що в багатьох вишах дають низьку якість юридичної освіти. Вже кілька років немає жодної позитивної динаміки у володінні іноземною мовою. Що із цим будете робити? Це для нас дає підстави. До речі, це ми запровадили це ЗНО в магістратуру, тому що вступ в магістратуру на юридичних факультетах був найбільш корумпований. І ми вирішили саме там почати запроваджувати зовнішні іспити в магістратуру. Але ці зовнішні іспити нам показали ще одну ситуацію, що в нас чи не кожен вищий навчальний заклад, університет, зробив, ліцензував право і приймає на право навчати студентів. Але ці дипломи, які вони отримують, наповнені абсолютно різним змістом. І зараз дуже добре видно, як справляється успішно з вступом на магістратуру бакалаври одних університетів і як провалюють цей іспит випускники інших університетів. Це, по-перше, дає можливість нашим абітурієнтам, які хочуть бути правниками, вибрати і подивитися на ці результати, щоб ви точно знали, що якщо ви підете в університет, який погано випускає бакалаврів з поганими результатами, тобто ви не будете успішні на ринку праці, ви не отримаєте достойної юридичної освіти. Зараз важливо те, що за цими результатами вони нам дали ще більші підстави для двох речей. Перше, ми працюємо з Міністерством юстиції і оприлюднимо найближчим часом концепцію юридичної освіти. Тобто, ми готові до початку нового навчального року запропонувати зміни системи юридичної освіти в країні. І друге, це політика по вивченню англійської мови і викладанню англійської мови у вищій освіті. Тому що нам треба піднімати рівень викладання англійської мови як наших викладачів, так і володіння нею магістрів особливо. Чому? Тому що англійська мова – це мова доступу до інформації, це мова наукових досліджень, і тому це надзвичайно важливо, щоб ми підняли рівень англійської мови. І на завершення, пані Лілія, буквально попрошу відповіді кількома реченнями. Чи мали ви зустріч
зустріч уже з Володимиром Зеленським. Чи підтримує він вектор реформ в освіті? Ні, я не мала зустрічі з Володимиром Зеленським. І хочу вам сказати, що для мене велика тривога полягає в тому, чи нова українська школа і всі ці великі інвестиції, тому що ми цього року маємо 3,8 мільярда гривень в шкільну інфраструктуру, такого ще не було. Але щоб реформа йшла, вона ж це забіг на довгу дистанцію. Зараз першокласники, потім наступний клас, так? Більше того, в нас є домовленість з Світовим банком, які вірять в цю реформу, що вони можуть підтримати так, щоб ми могли це оновлення нового освітнього простору робити не тільки в початковій школі, але й в базовій школі. Але це залежить від політичних рішень, які будуть прийняті в парламенті і новим урядом. І, звичайно, для мене це просто життєве завдання, тому що ми повинні реалізувати нову українську школу. Мусить бути присутність в парламенті людей, які збережуть позитивні зміни, і, зокрема, в системі освіти. І, бо що таке справжня реформа освіти? Це не розмови про неї. Це інвестиції. Це інвестиції у вчителя, в його заробітну плату, його соціальний статус, це інвестиції в освітній простір, те, що ми зараз робимо, природничо-математичні кабінети, комп'ютерні класи, нова українська школа для початкової школи. Все це потрібно продовжувати. Для цього потрібна політична воля. Дякую вам, пані міністр. Дякую всім, хто нас дивився і буде слухати радіоверсію «Теми дня». Усім гарного вечора, вдалих вихідних і нехай щастить.